Усе заради клімату. Колишній міністр транспорту Німеччини, а нині чинний депутат, пропонує відмовитися від дешевих авіаквитків. Чому і наскільки вони можуть подорожчати, розкаже Тетяна Логунова. З Берліна до Парижа на вихідні за 10 євро, трохи далі в Мадрид за 15. Дешеві авіаперельоти Європою, якими спокушають бюджетні компанії, невдовзі можуть подорожчати. Голова депутатської групи Християнського соціального союзу в Бундестазі та колишній міністр транспорту Олександр Добрінд пропонує обкладати спеціальним штрафним податком усі перельоти, що коштують дешевше, ніж 50 євро. А ще краще законодавчо закріпити мінімальну вартість авіаквитка. Таку пропозицію політик планує у вересні винести на обговорення парламенту. Якщо ціни на авіаперельоти політик пропонує підвищити, то подорожі залізницею навпаки здешевити, щоб люди віддавали перевагу транспорту, який менше забруднює довкілля. І теж робили свій внесок у справу захисту клімату. Щоправда, однопартійці новатора вже заявили, ця ідея їм не до вподоби. Мовляв, політична сила виступає за зменшення всіх наявних податків, а не за впровадження нових. Не літати без нагальної потреби закликають і німецькі підлітки, активісти руху «П'ятниці заради майбутнього». Минулого тижня вони влаштували акцію протесту в аеропорту Дюссельдорфа. Ми хочемо, щоб пасажири нас почули, хочемо поговорити з ними і, можливо, переконати наступного разу не бронювати авіаперельот, а поїхати у відпустку потягом або взагалі провести літні канікули вдома. Авіація шкодить довкіллю через викиди в атмосферу. Ми маємо нарешті змінити свої звички. Тим часом соціологи оприлюднили цікаву статистику, згідно з якою найчастіше в межах Європи літають німці, які голосують за партію зелених. Але при цьому саме вони більше за інших соромляться, що обрали для подорожі саме літак. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».